Враховуючи позитивний досвід Черкас, 7 травня на території Сміли та Умані також запрацювали позаштатні мобільні групи реагування на факти вчинення домашнього насильства. До складу групи увійшли по 12 працівників поліції, які пройшли відповідне навчання. Основними завданнями вказаних груп є запобігання та протидія вчиненню домашнього насильства, інформування постраждалих осіб про їхні права, організації, які надають соціальні послуги, вжиття превентивних заходів, зокрема, проводити профілактичну роботу з кривдниками, виносити термінові заборонні приписи, документування адміністративних та кримінальних правопорушень.